Мир вам, брати та сестри, ті, що мають мир Божий, знають, що таке мир. Вітаю вас всіх, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Ми вам звіщаємо радість, ми вам звіщаємо радість, ми вам звіщаємо радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаємо любов, ми вам звіщаємо любов, ми вам звіщаємо любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаємо мир, ми вам звіщаємо мир, ми вам звіщаємо мир, мир, мир у Христі. Ну, все тепер отак удеться нам виповнити цю правду. Написано, не хлібом собою буде жити людина, але кожним що? Словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Іди сано, бо ж написано, Господи Богу своєму клоняйся, служи одному йому. Покайтеся, бо прило Царство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, брані засмучені, вони утішені, брані лагідні, землю спадкують вони, брані голодні, справні правди, вони будуть нагодовані, брані милостиві, бо помилувані не будуть, брані чисті серця, вони будуть бачити Бога, брані миротворці, вони синам Божими стануть, брані війни за правду, бо їхнє Царство Небесне. Брані ви, імена вас будуть, і буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика в небесах. Так гнали проки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль з вітрі, то чим насолити її. Не продасться вона вже і наші, ваша надвір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не спалить світильника, щоб поставити посудину. Але на свічник світено всім у домі. Так нехай ваше світло світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця Вашого, що на небі. Не будемо ніби я руйнувати, сконче проти прийшов. Він брати прийшов, але виконати. Правильно кажу вам, доки небо земля не минеться. А ніота одна, ні жоден значок і закон не минеться, аж потім збудеться все. Я буду ще одну не менш цих заповідей. Людей так навчити, ми не менш в Царстві Небеснім, а хто виконає, навчиться, стане великий в Царстві Небеснім. Кажу ви вам, коли праведність спашеної привищить праведності книжників та фарисеїв, ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавньо наказане, не вбивайте, б'є біда він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівиться, набрати свого біда вже судові. Скаже, брат сварака біда Верховному судові, скаже, дурний біда гені огнені. Ну, ви це ж ти до противника, зараз свого. Ти згадаєш, що брат твій щось має на тебе. Залишили зараз свого почертівником, і примирись перше з братом своїм, тоді повертайся про свого дара. Мирить за своїм супротивником швидко, бо з ним дорозі йти. Тебе супротивник судді не віддав. Я ще прислужнику тебе не віддав. До тебе в'язниці не вкинули. Правда, кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не взяти останнього шеляга. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, той вже учинив з нею перелюб серцем своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, його вибери кинь від себе. Значить, тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж воєнне це тіло тобі було вкинене. Правиця тебе спокушає тебе, від неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж воєнне це тіло тобі було вкинене. Також сказано, що дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить до перелюбу. Той почне побореться, вчинить перелюб. Чули, що було стародавньо наказане. Не кладіть неправдивого клонка свої перед Господом. Я вам кажу, не крестись зовсім, ані не на престол Божий. Не землею мені жок ніхі оце, ані ж Салимому місту царя великого. Але він з головою своєю. Навіть однієї усинки не може чинити білою з чорною. Аж слово би, так, ні. Чи більше на це те лукавого. Чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противте злому. Коли тебе вдарить хто в праву щеку твою, став йому другу. А хто хоче тебе позивати, забрати сорочку твою, дай плаща йому. А хто силу буде ворожі на милі одну, іди з ним навіть дві. Просто туди, і хто хоче посичити тебе, не відвертайся від нього. Чули, що сказано, любити свого ближнього на свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Послухайте тих, хто вас проклинає. Прийдемо тим, хто ненавидить вас. Мрійте тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця Вашого, що на небі. Він каже, сонце своєму на злими добрими і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. На самому таки роблять
ви вітаєте тільки братів своїх, що ж особливо роблять, чи поганий не чинять так. Ви будете досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Зріться вставляти свою милостиню, проти ми, що бачили вас. Як ні, то не матимете нагороди від Отця Вашого, що в небі. Тож, коли чините милостиню, не сорми перед себе, хто робить тіло. Це міри посного та вулиці, що бачили люди. Правді, що вам не мають вже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, знати тебе ліва рука твоя. Що робить правиця твоя, щоб таємно була твоя милостиня, а Отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитесь, то не будьте як лицемір, щоб приставати молитися, встановити на прихест, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. Коли молишся, вийди з покомірщини, зачини свої двері, молися Отцеві своїм, що в тайні, а ти, що бачиш таємний, дасть тобі явно. Можна не прикати зайвих і поганий. Ну, втім, вони будуть вислухані своє веломовство. Тож не подивляйся їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що ваш на небесах. Хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на вік на небі. І в щодень нам сьогодні, простим довги, наче ми прощаємо винуватцям нашим. Не вди нас випробовування, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, слава повіки. Амінь. Грію просто пророк їхній. Прості вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний, просимо вам пророків ваших. Так постійно не будьте сумні, ті лицеміри. Вони розуміють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Я правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. Ти коли постиш, намаси свою голову, це свими. Коли просто не вияв людям, це своїм, що в тайні, а те, що бачите таємне, віддасть тобі явно. Просто не вияв людям, те своїм, що в тайні, а те, що бачите таємне, віддасть тобі явно. Розкладай скарби собі на землі, якщо мій та жади злодії підкопця вкрадають. Бо скарби на небі, де мені ржак не нищить, де злодії на них не підкопця, не крадуть, бо скарбів не буде серце твоє. Око спільне тіло, що око твоє буде здорове, то тіло буде світле, коли твоє око лихе було, то тіло буде темне. Тож коли світло, що твоє темрява, то кажеш, що велика темрява. Ніхто вам нам служити не може, бо тому зненавидить, друг потребуйте, бо триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Христем кажу, не робіться про час, ви кажете, що ми не їсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми додягнемося. Що найбільше від життя відодять тіло, погляньте птахи небесних. Що не сіють, не жнуть, збирають у колоні, та проте ваш Небесний Отець годує, що ви не багато ніж за них. До вас, коли журиться, зможете дати зросту обладрікті одного. І проводячи хлопочеться, прийняти поліві людей, зростають вони. Наші не прийдуть, не що сам Соломон в цій славі не явся отак, одна із них. Коли Бог полює траву, що сьогодні сіє, зараз почіпляється, Бог так звуть, аге. Ці краще одягнуть вас, маловірні. Через те, кажу, не ріться про час, ви кажете, що ми не їсти, що напити, ні про тіло всього, що ми додягнемось. Про всього то погане шукають. Знаєте, Отець ваш Небесний, що всього то ви потребуєте. Ви на перше царство Боже правди, і все це вам не дасться. Тож не ріться про завтрашній день сам про себе потребується. Після кожного дня свого клопоту. На свої, що вас не судили. Яким словом судити будете, таким же осудять і вас. Якою міру буде міряти, такою відміряють і вам. Що голову ці братство заску бачиш, коли ти в власному оці не чуєш. Як скаже братство, дай йому заску з ока твого, коли колоду в власному оці. Але це міре. Коли він бачить колоду з власного ока, він бачить коні з заску з ока брата твого. Не кидайте світом сам. Шукайте перед своїми. Щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, продовжуючи, що шматували вас. Просіть будемо нано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен просить держак, хто шукає, знаходиться, стукає і відчинять йому. Стукає і відчинять йому. Чи раз є людина, щоб дати своїм сильним камінь, коли хліба просить він. Говорив, просить, дасть йому гадину. Щоб випивши злів, треба добре дари своїм тим до вас, скільки ж більше Отець ваш Небесний, треба потім просити в нього. Тож, які бажаєте, щоб чинили вам люди, саме чиніть і ви, по цьому закону пророки. Свої ритми. Зорі будуть, що дорожчі не допомогли, не мало ходять. Всіх їх будуть розказувати дорожчі веде до життя. І мало таких, що не хочуть її. Дивіться ваших пророків, що приходять до вас у дежі ввечері. Зрадненькі жоваки. В їхніх волтах ви знаєте їх. Хіба виноградом травні збирають фіз батьків. Кожне дерево добре, родить добре. А дерево зле родить лихі. Не може дерево добре родить лихого, а не дерево зле плодів добре родити. Таке ж дерево, що плод родить, зробиться, довго не кидається. Тож по їхніх плодах ви знаєте їх. І кожен каже, ви не Господи, Господи, він Царство Небесне, виконує волю Отця мого, що на небі. А до прийду мене того дня і скажуть, Господи, Господи, ім'я Твоє ми пророкували, ім'я Твоїм демонів ми виганяли, ім'я Твоїм чудо велике говорили. І мовчую тоді, я ніколи не знав вас. І від мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож той чоловік, що слухає цих слів, виконує їх. Той чоловіка розумного,
дім збивав на камені. Вилазили, бралися річки, буря знялася, на нього кинулася, він не впав, а на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих слів, лих не виконує. Той чоловіка не вбачено, що свій дім збивав на піску. Вилазили, бралися річки, буря знялася, на нього кинулася, він впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, скривляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, забудь злапати зі мною. І жезл твій посох не заспокоїть мене. Приготов для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намасти оливою голову мою, чаша моя, то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя. У домі Господньому повік. Не віддавайте злом за зло. Лайкою за лайку. Любіть своїх ворогів. Ворог твій голодний, накорми його. Спрагне, напої його. Роблячи так, ти звертаєш гаряче вугілля на його голову. Не будь переможний злом, зло перемагай добром. Благодать Господа нашого Христа, любов Бога, Отця і Спільного Святого Духа, всіма нами, глобально святим, амінь. Всім вам з Господом. Да буде Отцу всеблагому хвала, Господня любов нас от смерти спасла. Аллилуйя, честь и слава, Аллилуйя вовек, Аллилуйя, честь и слава, Бог с нами, амінь. Всім вам з Господом, браті, сестри, матеря, друзі, які зріднили через чисте Слово Боже, питьо, кров'яття тіло. Мир Божий, хай вам примножиться. Шалом.